Лідер українського рітейлу АТБ ділиться стратегічними планами на 2020 рік. Цього року основну увагу компанія приділить інноваційним лімітованим версіям продукції. За рахунок цього буде розширена лінія товарів, яких на прилавках АТБ сьогодні 3,5 тисячі найменувань. Ексклюзивні продукти з'являться у всіх категоріях товарів, а за рахунок акцій та бонусів економія для покупця на якісні продукти може скласти до 40%. За понад чверть століття роботи лідер вітчизняного ринку роздрібної торговлі, компанія АТБ, здобула потужну мережу власних виробників. Це дозволяє значно зекономити кошти майже 4 мільйонам постійних клієнтів. Продукція власного виробництва, так званий ексклюзивний асортимент, сьогодні вже перевищує 900 найменувань. Загалом у АТБ представлено понад 3,5 тисяч товарних позицій. За якістю вони не поступаються жодним присутнім на українському ринку аналогам, а от ціна може бути зниженою на 30 та більше відсотків. Продукція торгової компанії АТБ підбирається із урахуванням інтересів клієнта, який є не просто покупцем, а повноправним партнером по бізнесу. Корпорація АТБ сьогодні володіє 4 власними торговими марками усіх цінових категорій. Кожна з них займає лідерські позиції у своєму сегменті, відрізняється високою технологічністю виробництва, європейськими вимогами до якості та безпечності продукту. На полицях магазинів АТБ сьогодні можна побачити 4 власні марки різних цінових категорій. Преміальний сегмент представлено торговою маркою Deluxe Foods & Goods Selected. Середній плюс – торгова марка спецзамовлення АТБ. Середній – торгова марка «Своя лінія». Найбільш економну продукцію пропонує торгова марка «Розумний вибір». Отже, кожен знайде на поличках АТБ якісні й здорові продукти за власним смаком та демократичною ціною. Більш ніж за чверть століття роботи лідер вітчизняного ринку роздрібної торгівлі, компанія АТБ побудувала потужну мережу власних виробників. А це – значна економія для майже 4 мільйонів постійних клієнтів. Продукція власного виробництва сьогодні має майже 1000 найменувань. Цього року компанія АТБ приділить увагу саме лімітованим товарам, які спеціально розробляються для власних клієнтів.